Ці чакає добру ж епідемія Адзёру. У районному центрі і інтернет-простори обмірковується слих про нібито масове захворювання насельництва. Ситуацію нам розтлумачили у обласному центрі гігієни, епідеміології і громадського здоров'я. Насамреч, на території Добруша зафіксований один випадок захворювання на Адзёр. За медицинською допомогою ще у середині соковіка звернувся неповнолітній. Праз 5 дзюн лечення у стаціонари подлітка виписали со становчим виником. Як міркується, зараження відбулося за межой. Тим, хто планує поїздки, особливо у епідемічно небезпечні регіони України, медики радять довідатися про історію своїх пришепок і у виніку відсутності пройти вакцинацію. У Добруші зараз проводяться дослідування, виявлено 5 випадків вострих респіраторних інфекцій, не виключаючих захворювання на Адзёр. Захворіли шпіталізовані для встановлення докладного діагнозу. Покуль робити які-небудь виводи завчасно. Наблюдення за контактом, в том числе медицинское наблюдение, их около 1400, из них половина – это детей, но по детям у нас ситуация спокойная, ввиду того, что все детское население привито против кори согласно национального календаря Республики Беларусь. По остальной половине населения, это взрослое население, при необходимости, ввиду явного контакта с заболевшим, от 9 месяцев до 55 лет население прививается. На сегодняшний день 264 человека таких привито. За остальными установлено медицинское наблюдение. То есть для волнения никакой ситуации и предпосылок нету.